Нинішній на татамі 6-ї спеціалізований для Чичунацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста зібрали близько 80 учасників, які окрім низки спортивних клубів шкіл Дніпра представляли також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Синельниково. Якщо наразі географія атлетів, які розіграли 13 комплектів нагород, 8 серед юніорів і 5 серед дівчат, залишилася сталою, то кількість виявилася меншою, що у першу чергу було зумовлено виступом вихованців регіонального дзюдо на турнірах за кордоном. Географія, вона в принципі там, де розвивають не тільки юношей, але й взрослих, всі приїхали, включаючи Кривий Ріг, Синельниково, Дніпродзержинськ. Вот. А з точки зрення, конечно, количественного состава немножко меньше представительства, чем мы ожидали. Это связано с тем, что большое количество ребят сейчас участвует в кадетском Кубке Европы, который проходит в Загребе. Зрештою, навіть без них звітні змагання були багатими на відомі імена серед атлетів цієї вікової категорії. На татамі виходили майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Європи серед кадетів і віце-чемпіон Європи серед юніорів Микита Матлашевський, а також хлопці, які у своєму активі уже мають нагороди з міжнародних кубків і різних національних чемпіонатів: Георгій Чохонелідзе, Сергій Востренков, Валерій Крилов, Євген Кульга, Даніель Шевченко та багато інших. Переважна більшість з них святкували успіх і стали володарями золотих нагород у своїх вагових категоріях. Подібне стосується Матлашевського і Чохонолідзе. Серед переможців також їхні земляки з Дніпра – Ярослав Сакундяк, Єгор Білоконь, Данило Хлопецький, Дмитро Мартинов і Ростислав Булавін, а також Дмитро Самко – Синельниково. У дівчат розподіл медалей за географічною ознакою був дещо рівнішим. Так, на першу сходинку п'єдесталу пошани піднялися відразу три представниці Кривого Рогу – Катерина Еліза Пригове та Катерина Човгун, а також Оксана Махота і Валерія Танцюра з обласного центру. Варто відзначити і наймолодших учасників, які дали бій значно старшим суперникам і завоювали нагороди. Срібна у 15-річного вихованця 9-ї Криворізької ДЮСШ тренера Михайла Ялового Павла Мізюкіна. Бронзова у його ровесника з 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Олександра Шмуляра, яким опікується наставник Василь Моспан. Цей возраст цікавий тим, що дуже багато молодых, перспективных, хороших ребят, которые уже некоторые закончили бороться до 18 лет, они перешли в возрастную категорию 21 год. И поэтому они сейчас будут рвать и метать для того, чтобы попасть в взрослую сборную, вернее, в юниорскую сборную, вот, добиться результатов, потому что ну, как бы выбора нет. Там они опоздали уже чуть-чуть, вот, а здесь нужно добиваться и как бы доказывать свою силу уже перед более старшими ребятами.